Жителька Миколаєва Світлана Чобанова прийшла підтримати кримчан. Дівчина каже, що зараз в них важкі часи. Їх в окупованому Криму кримсько-татарський народ, їх сім'ї переслідують, їм погрожують, їх змушують, їх залучають до якихось справ, звинувачують в якихось неправдивих речах, пресують. І це важливий час для нас, як для українців, підтримати братів та сестер кримських татар. Такий захід у Миколаєві відбувається втретє, каже організаторка Фіруза Ібрагімова. Ця традиція дуже стара і знак підтримки, знак солідарності з нашим Кримом. О 17:00 почали формувати колону з 6 автомобілів біля готелю «Турист». Далі рушили проспектом Центральним до Херсонського кільця. О 17:37 фінішували на Соборній площі. Під супровід оркестру військово-морської бази «Схід» вже піша колона рушила вулицею Соборною до Каштанового скверу. Там відбувся мітинг та концерт. За словами поліції, на заході задіяно півсотні людей. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв.